Національний університет Острозька академія запрошує креативних, енергійних, цілеспрямованих, математично підкованих абітурієнтів для вступу на освітньо-професійну програму першого бакалаврського рівня «Облік та оподаткування». Здобувши якісну вищу освіту в нашому університеті, ви зможете не лише ефективно керувати фінансами будь-якого підприємства, банку, бюджетної установи, страхової компанії, а й створити власну прибуткову бізнес-справу. Облік – це універсальна мова бізнесу. І якщо ви якісно оволодієте найпрестижнішими, найсучаснішими, діджиталізованими знаннями в організації фінансового, управлінського, стратегічного обліку саме в Острозькій академії, ваше майбутнє буде фінансово забезпеченим та щасливим. Перевагою навчання на освітньо-професійній програмі «Облік та оподаткування» в Національному університеті Острозька академія на першому бакалаврському рівні є паралельне навчання в університеті Яна Довгуша в Польщі, а також перспектива в подальшому отримання подвійного диплому саме з цим навчальним закладом. Диплом бакалавра Національного університету Острозька академія з обліку і оподаткування – це ваш щасливий квиток у забезпечене та успішне майбутнє.